У столиці затримали двох наркоторгівців із Нігерії. Чоловіки везли до Києва героїн на півмільйона гривень. Это не моя, вы меня сдали. Что ты там делаешь? Что ты делаешь? Іноземці замовляли наркотики за кордоном і отримували їх в Україні за допомогою поштових перевезень. Збут проводився за ціною $150 за 1 грам. Затриманим африканцям 34 та 36 років, постійного місця роботи не мають. Один з них вже судимий за незаконний збут наркотиків. Співробітниками столичного УБОЗу був перекритий міжнародний канал постачання важких наркотиків до столиці. За оперативною інформацією, наркотики надходили з Індії. На сьогоднішній день відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі для цих громадян.